14 марта в Украине отмечают День украинского добровольца. С таким важным, особенно для военного времени, праздником жителей области поздравил глава Одесской областной военной администрации Максим Марченко. Украина, вітаю вас Днем добровольця. Цього року дійсно можна привітати всю Україну, тому що у найважчий період нашої історії ми об'єднані однією метою, і кожен із нас вносить вклад у перемогу. Кожен український доброволець знає, за ним стоїть більше 40 мільйонів людей, які підтримують, допоможуть та разом підуть до перемоги. Зі святом вас! Слава Україні! Слава українським добровольцям! Руководители города и области возложили цветы к стене памяти возле Кафедрального собора Рождества Христова и почтили память погибших за независимость Украины одесситов и жителей области.